судовых заседаний подаются с неправдивыми материалами, коментариями, вибачте. В місті Южному, де мене знаю майже кожен житель, така поведінка представників відповідача негативно відображається на моїй виробничій діяльності. Згідно господарсько-процесуального кодексу, статтею 4 передбачено власність ворожого справи відкрити розгляд за винятком випадків, коли це суперечить вимогам охорони комерційної таємниці або сторона, чи одна із сторін обґрунтовано вимагає конфіденційність розгляду справи і подають відповідні клопотання до початку розгляду справи по суті. Судовий процес фіксується технічними засобами та відображається в протоколі судового засідання в порядку, встановленого цим кодексом. Будь ласка, що додаткове по клопотанню є у заявника? Окрім зазначених обґрунтувань. Представник Боченко. В зв'язку з тим, що з кожним разом тут з'являється все більше ресурсів, телевізійних, інтернет-ресурсів, відеоресурсів, і це ще більш впливає на репутацію домодавників, я вважаю, що... Скажіть, будь ласка, яким чином це... зачіпає інтереси або ділову репутацію вашого завдяки? Це подається таким чином, що мій завдяки веде якусь діяльність, яка незаконна, що в нього є якісь... Ну, взагалі це майже важко передати те, що подається особливо в інтернет-ресурсі. Зрозуміло. Сідайте, будь ласка. Представник відповідача, представників відповідача. Будь ласка, щодо заявного клопотання. Ваша честь, представник Боженка Боліця Галер. Ми, звісно, заперечуємо проти задоволення цього клопотання, оскільки Конституція України, Закон України про судоустрій та статус суддів, а також Господарсько-процесуальним кодексом встановлено гласність судового розгляду справи та відкритість. Ця преса тут тільки для того, щоб показати об'єктивно, ми ж нічого не додаємо, просто передається відеозапис того, що дійсно відбувається. І ми не бачимо в цьому ніякої шкоди репутації позивача. Також хочеться додати. Вадим Брумов, директор міста Южного Степової Комуніці. Ваше честь, хочеться додати з приводу того, що це комунальне підприємство, тобто підприємство, яке належить всій громаді міста Южного. На даному засіданні присутні всі засоби масової інформації, які є южнинськими. Хочу сказати, що вчергове говориться, можна сказати, неправда про те, що висвітлюється однобоко. Неодноразово позивачу пропонувалося висвітлити свою думку в засобах масової інформації, як і комунальної власності, так і вільним засобам масової інформації, на що він відмовлявся давати свої пояснення. А щодо незаконності даних фраз і даних висловлювань в засобах масової інформації не було, просто було висвітлено, що даний процес відбувається. І тому засоби масової інформації лише для того, щоб власники, тобто мешканці міста Южного, бачили, що відбувається і які перспективи у їх власності. Тому що ви самі розумієте, що комунальне підприємство «Южська Пальниця» – це підприємство, яке виробляє хліб. І ми всі знаємо, що хліб, вода і світло – це найголовніші і першочергові засоби життя людей. Тому це дуже важлива справа для кожного мешканця нашого міста. Дякую. Щось хочеться додати? Розглянувши клопотання, суд вирішив відмовити в задоволенні та пояснити представнику заявника, що все ж таки це питання не до суда, а це питання саме до служб масової інформації. Якщо ви вважаєте, що вони розповсюджують якусь ту інформацію, яка є неправдива, або здійснюють на вас таким шляхом якусь там, я не знаю, як це можна назвати, дії відносно вас, це все-таки питання до них, а не до суда. Тому ваше клопотання відхиляється на сьогодні. Також клопотання надійшло 1.11.2014 року щодо виклика від представника позивача, щодо виклика представника підприємства. А саме,
для повного та об'єктивного розгляду справи прошу в порядку статті 30 Господарського процесуального кодексу України викликати колишнього директора комунального підприємства «Южницька паляниця» Рапневського Миколу Мар'яновича для дачі пояснень з приводу умов укладення та обставин виконання договору номер 094/12 від 28 грудня 2012 року. Всі перемоги щодо подання заявок на відпуск хліба та хлібобулочних виробів, кількості, асортименту та строків поставки продукції за договором велись безпосередньо з керівником підприємства. Будь ласка, представник позивача, обґрунтуйте все ж таки більш детально, в чому полягає необхідність виклику саме колишнього директора. У зв'язку з тим, що нам не було надано жодної відповіді ні на наші листи, ні на наші претензії, і навіть зараз ще немає ніякого обґрунтованого заперечення, але є лист від Южницької паляниці про те, що 8.8. було змінено керівництво, і для з'ясування всіх обставин виконання договору прошу вас надати роз'яснення щодо відсутності заявок з вашої сторони на виробництво хлібобуличних виробів. Так от, ми їм довірюємо такі заявки, там чи вусному, чи письмовому вигляді давались, і все це, тобто, пояснити це може тільки колишній директор, як там все це відбувається. А згідно договору все було виконано, аванс був оплачено. Зрозуміло, це вже по суті. Через це зрозуміло, тільки в зв'язку з тим. Розуміло. Сідайте, будь ласка. Представники, відповідача, ваша позиція щодо заявленого клопотання. Ну, можна його, в принципі, підтримати, але важчість хочу звернути увагу на той факт, що на минулому засіданні говорили, що листа від нашого підприємства не було. Ну, ми говорили, відповідь не було. Ми говорили про те, що воно було ще 9 серпня 2014 року. І ми сказали, що в нас є відповідні поштові відмітки. Відповідно, вже позивач сказав, що вже сьогодні в ньому цей лист є. Тому хочу звернути також на це увагу. А можна клопотання підтримати, я думаю, що це дасть певне прояснення нашій справі. Зрозуміло. Будь ласка. Ваша честь, репліка. Я ще раз наполягаю. Представник Бойченка. Бойченка. Я ще раз наполягаю, відповіді на претензію не було жодної. Це лист не стосується нашої претензії ніяким чином. І тому я ще раз наполягаю, що відповіді на нашу претензію не було, а це лист так. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, щодо надання, вас було зобов'язано надати додаток номер 1 до договору. Так, ваша честь. Ви підготували? Так, ми знайшли. Будь ласка, з супровідним листом. Ось, зараз вам нададуть. Щас я дам. Вам зараз нададуть для складання лист. За зазначеним додатком. І наскільки я так розумію, з урахуванням вашого клопотання про виклик представника, заявки у вас відсутні, ваші примірники. Так? Заявки у нас немає. Ну, тобто, ваші примірники, заявок у вас відсутні. Так, скажіть тоді, будь ласка, як мені цього директора розшукувати? Значить, ваша честь, ми розшукали цього директора, він знаходиться в залі судового засідання, це людина, яка є директором. Зрозуміло. Ну, це повинно провестись через все ж таки ухвалу про виклик. Ну, будь ласка, після ваше клопотання задовольняється, наступне судове засідання буде викликано для надання пояснень колишнього директора комунального підприємства «Южницька паляниця». З урахуванням його присутності сьогодні в судовому залі, але не присутності в судовому процесі, буде його повідомлено окремо щодо про виклик. Будь ласка, після засідання зазначте свої поштові адресу, або як вас, яким чином з вами зв'язуватись для належного повідомлення. Та у разі, якщо є бажання, маєте право підготувати вашу письмову позицію щодо зазначеного спору, якщо ви володієте ситуацією. Тому це клопотання розглянули. Представники відповідача,
якісь є клопотання? Також, є клопотання. Клопотання представник комунального підприємства «Юринська Полініця Хали». Є клопотання про долучення до матеріалів справи документів. Так? На минулому судовому засіданні представник позивача сказала про те, що вони дізналися про рішення про приватизацію комунального підприємства лише засобів масової інформації. Проте це не є таким свідченням, яке є правдивим, оскільки Бочинко посивач, він являється під депутатом Южинської міської ради, тобто безпосередньо він дізнався це на засіданні Южинської міської ради, а не через засоби масової інформації. Тому ми додаємо копію рішення Южинської міської ради про внесення доповнень додаток номер 2 до рішення сесії Южинської міської ради від 28.12.2016 року номер 52 про затвердження програми приватизації об'єктів комунальної власності територіальної громади міста Южин на 2011-2012 роки. А ми в минулому засіданні казали про те, що процес приватизації зупинений, і на підтвердження цього ми надаємо копію наказу фонду комунального майна Южинської міської ради від 29.08.2013 року безпосередньо про зупинення конкурсної комісії по дуже об'єкту цілісний майновий комплекс комунального підприємства Южинська Поляниця зупинити в 2014 році підготовку до продажу об'єкта і підготувати на зацес Южинської міської ради проєкт рішення подання фонду комунального майна Южинської міської ради дозволу на зупинення в 2014 році підготовки до продажу об'єкта комунальної власності. Тобто на підтвердження наших свідчень ми надаємо даний наказ. Це стосовно ваших заперечень щодо заяви про забезпечення позову. Так. І це ще не все. Ми також додаємо відеозапис зборів колективу комунального підприємства «Южинська Поляниця» від 21.02.2012 року, на якому обговорилось безпосередньо рішення, вищезазначене рішення Южинської міської ради про внесення доповнення додаток номер 2 про затвердження програми приватизації об'єктів комунальної власності територіальної громади, на якому був присутній також Бочинко, який знав ще одне доказ того, що він знав про приватизацію і все одно перерахував кошти, ну, цей аванс, навіть знаючи про те, що починається процес приватизації. Проте ми наголошуємо в тому, що на даний момент зупинена приватизація. І також копія листа, те, що ми говорили, то, що ми відповідали Бочинку, копія листа про, ну, на відповідь. І вже представник Бочинка сьогодні за наших про цей лист. Ми просимо приєднатися. А ще так. Ще ми додаємо копію рішення Южинської міської ради про затвердження міської програми «Хліб Южного», про те, що ну, на підтвердження того, що дійсно відбуваються заходи із поліпшення економічного стану підприємств. Будь ласка, ви хотіли ще зазначити по заяву до документа? Будь ласка, вам слово. Привіт. Приймати позивач Бойченко. По поводу того, что деньги в виде аванса занеслись в кассу предприятия до того, как, вернее, во время того, как была приватизация, ну, запречу, потому что деньги платились до того, как приватизация вообще начиналась. По поводу того, что мой представник сказал, что одной из причин является по забезпеченному позову то, что я узнал о приватизации, она чуть ошиблась. Не о том, что была, готовится к приватизации, а о том, что приватизация, согласно нормам действующего законодательства, была проведена незаконно, вернее, подготовка к приватизации. То есть экспертная оценка, которая проводилась, была сделана однобоко по заявлению фонда Коммайна того же, и оценивалось только имущество и земля. Никакие активы и пассивы, включая долг предприятия передо мной на тот момент, не были включены, что и как бы послужило моей, ну, поводу, моему имуществу. Да. Скажите, пожалуйста, вам известно, что до наказу номер 11-01-130 Южинской міської ради фонду комунального майна від 29 серпня 2013 року щодо зупинення 2014 році підготовки до приватизації об'єкту комунальної власності цілісного майнового комплексу комунальної підприємства Южинська Поляниця. Ні, це перший раз. Будь ласка, ознайомтеся. Так, будь ласка, відповідай, щось є додатково?
по клопотанням, ви розумієте, да, що ми суть поки що не розглядаємо. Ми розглядаємо ті питання, які у нас стають. Оскільки вами в прошлому минулому засіданні було заявлено клопотання, да, щодо позиції позивача для підготування відзиву. Тому поки що ми не розглядаємо по суті. Знайомити з додатком номер 1. Будь ласка, знайомитися. Представник позивача, якісь то пояснення згідно залишеного наказу є? А? Зрозуміло. З урахуванням розглянувши заяву про забезпечення позову від 3.10.2013 року щодо накладення арешту на майно та грошові кошти у розмірі 415 009 47 копійок до розгляду справи по суті, суд вирішив відмовити задоволення зазначеного заяви. Так. Будь ласка, ще які клопотання? Також у нас є клопотання, представник комунального підприємства «Львівська Полінця» Гали. Клопотання, аналогічне, можна сказати, клопотання, яке подано позивачами, а саме ми просимо викликати працівників комунального підприємства «Львівська Полінця» у даній справі віддачі певних питань, які мають значення для всебічного повного розгляду даної справи. Це безпосередньо працівники, які працювали і працюють, ну, якісь працювали, якісь вже поки що працюють на даному підприємстві, які безпосередньо приймають заявки. Тобто, де це передбачено? Чим? Прийняття заяв, чим передбачено? Договором? Статутом? Чим це передбачено? Хто може це пояснити? Посадовими інструкціями. Посадові інструкції є у вас зараз? Ні, на даний момент немає. Ну, на сьогодні це не є актуальним клопотанням, ви повинні довести ті обставини, для чого ми будемо викликати. Тим більше, що я все ж таки вважаю, що на сьогодні виклик директора, який був на той час, працював, в змозі буде пояснити, врахуванням того, що він підписував. Так, він підписував чи ні? Так, да, він підписував договір, тому він володів інформацією щодо обліку документального по цьому питанню. Так? Тому поки що воно, ну, я вважаю, все ж таки не потрібно його подавати. Якщо ви все ж таки будете наполягати, то, будь ласка, надайте до цього підтвердження тих осіб, які ви хочете викликати. Добре? Так, сідайте, будь ласка. Так, і останнє в мене питання щодо позивних вимог, поки що ми не розглядаємо по суті. Скажіть, будь ласка, одне лише в мене питання до позивача. На підставі яких норм закону ви просите, і на підставі взагалі чого ви просите стягнути з відповідача заборгованість? На яку норму закону ви посилаєтесь і вважаєте, що у відповідача на сьогодні є перед вами саме заборгованість? Насмужне виконання Давайте, будь ласка. Обов'язків по підставі цивільного. Яких обов'язків? Грошових обов'язків по договору, за договором. А які грошові обов'язки у відповідача перед вами? В зв'язку з тим, що не виконані умови договору по поставці повністю не почалося за такий довгий період виникли грошові зобов'язання. Зрозуміло. Представнику позивача надати обґрунтування позивних вимог в частині стягнення з відповідача заборгованості в сумі 395 146 47 копійок. Так, це все заноситься в протокол у зв'язку з тим, що ми викликаємо посадову особу, ми розгляд справи відкладаємо у зв'язку з тим, що необхідно витребувати зазначене судом пояснення. Суд відкладає розгляд справи. Так, на 8.11. Ваша честь, так, можна на 8.11 не назначати? Взагалі? Взагалі. Який день на наступній неділі вам зручний?
Добре, тоді на 18-те. 18-го, 11-го об 15-й годині. Двадцять хвилин. Знову засідання, я можу все закрити.